Його майстерня – це храм живопису. Тут картини, на яких цвітуть чорнобривці і буяє всіма барвами природа, стоять, мов книги. І дивлячись на кожну, можна прочитати захоплююче есе одного із найвизначніших художників сучасної Слобожанщини – Анатолія Федоровича Кузьменка. Йому вже за 70, він визнаний живописець, графік і викладач. А починалося його мистецьке життя на Сумщині із дитячих малюнків на клаптиках газети. Ну, я з самого дитинства, як тільки я став щось розуміти, і просто сам малював. Тоді ні паперу не було, ні олівців, нічого. Малювали на газеті те, що німці оставили, там газети всі і писали, там і малювали на нім. Анатолій Федорович народився у чистий четвер перед Великоднем. Мама в дитинстві говорила сину, що він щасливий, якщо прийшов у світ в такий знаковий день. І майбутній художник їй вірив. А згодом, уже в дорослому житті, постійно відчував Боже благословіння, особливо під час творчого процесу. Головний натхненник Анатолія Кузьменка – природа Слобожанщини і село із милозвучною назвою «Рідний край». Зворушливо, коли підіймаюся, то в 4 години ранку, і сходить сонечко. Становлюсь і малюю. Це над тобою, якщо осінь чи ранньою весною, пролітають і журавлі там. Якраз тут дорога така, журавлі летять. Ну, точно як пісні. От. Над моєю хатою летять, курличуть. Анатолій Кузьменко зізнається, ніколи не втомлюється. Наприклад, над філігранним пейзажем Харкова він трудився довго, але це було того варте. На його картині Харків наче писанка. А взагалі джерело творчості митця настільки різнобарне і красиве, що можна малювати і не перемалювати. Немає того, що мені не хочеться робити. Або я заморився від мистецтва, або, розумієте, це безконечно. Мені це подобається, я б, аби день не кінчався, і я працював, і кожен день. І оце ж пора така, я переживаю, що треба туди, в рідний край їхати. Вчора я подивився тут, може бачити, кульбаба зацвіла, а там же ж її стільки, розумієте, луга і все таке. Скільки кульбаби, все цвіте, ожива. Одно відходить, а друге приходить. Все це правда. Там бузок зацвіте. Оце тут ці оріхи цвітуть, ті самі там груші, розумієте, все так. Анатолій Федорович бачить світ крізь призму добра. Його картини світлі, яскраві і добрі. Кожною з них називає своєю дитиною, тому продавати не поспішає, якщо не впевнений, чи у добрі руки потрапить викликана ним робота. Найулюбленіші картини художник обрамлює у вишукані рами, немов діамант у гідну для нього оправу. Він мріє, що колись його квітучі картини прикрасять найвідоміші музеї світу або ж приватні колекції добрих людей. Порівнює себе із бджолою, яка постійно невтомно трудиться. Адже своїми роботами він намагається не тільки прикрашати світ, а й щось сказати людям. Особливий погляд – це живопис, а то графіка. У мене є графічні роботи, які тоді публікувались у виданнях радянської. Ну, тоді радянська культура була, тобто совєтська газета «Культура», там «Ізвестія», «Правда» і все. Я відкликався завжди, коли була війна у В'єтнамі, я, так сказати, виступав графічними, проти війни в Греції, там Теодоракіса, коли посадили, там Чилі, там, розумієте, таке. На злобу дня, якби я реагував.
Творчий доробок Анатолія Кузьменка – це понад 1000 картин. І кожна з них, чи це мальовничий пейзаж, чи графіка, створена з любов'ю. З любов'ю до життя, до Слобожанщини, до нашого неповторного світу.